Сегодня в Одессе состоялась необычная акция. Девушки на каблуках прошли от памятника Дюку к зданию мэрии. Таким образом, активистки правого сектора выступили против деятельности мэра Одессы и в первую очередь против плохого состояния тротуаров. Власне, я вирішила підтримати цю громадську ініціативу, тому що вважаю, що обов'язок нашого мера Геннадія Труханова в тому, перш за все, щоб забезпечувати громадський порядок на вулицях. Це стосується не лише освітлення, а також тротуару, який би відповідав, відповідав таким, можна сказати, потребам жінок. Тому що все-таки жінкам важко ходити на підборах, як ви вже помітили, ми сьогодні прийшли це доказати. Крім того, мер повинен також наглядати за тим, щоб наше місто було чистим. Также активистки составили петицию мэру, в которой обратили внимание на проблемы в городе, среди которых они отметили плохое освещение в темное время суток, ненадлежащее состояние дорог и наличие наливаек возле учебных заведений. В случае бездействия мэра участницы акции пообещали начать устранение проблем самостоятельно.